Новини у «Файному ранку». Вітаю всіх, хто зараз з нами. Сьогодні у Тернополі не буде електропостачання на вулицях Лесі Українки 23, 29, 33, 35, 39 та на вулиці Протасевича 6, 8, 10А з 9 до 13 години. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. В Тернопільському обласному художньому музеї відкрили меморіальну виставку живописця Віктора Макарова. На ній представили 32 картини автора, які він створив у різні періоди свого життя. Серед них пейзажі і натюрморти, повідомив директор музею Ігор Дуда. Експозиції представили картини, які подарував музею Віктор Макаров і його родина. Про це повідомив директор музею Ігор Дуда. Заслужений художник України Євген Удін розповів про творчість Віктора Макарова. Віктор Макаров був художник особливий. Він мав своє бачення природи, натюрморта і речей, які його оточували. Він був такий, знаєте, дуже ціленаправлений такий до свого мистецтва і не займався нічим, бо займався тільки живописом. А от малював з натури, у нього реалістична така манера живопису. Ну, даний пейзаж – то зимовий берег річки, якраз ви бачите. От, дуже вдалий по композиції, бо він зразу вводить глядача, бачите, прямо всередину річки, тут мостик, і погляд входить далі по течії. Художник Антон Гриб, який товаришував з Віктором Макаровим, пояснив значення картини «Гладіолуси» із серії «Вічність». Якщо це картина по вертикалі, дивіться, це означає святковість. Тобто він ще в цьому році ще мав такий святковий настрій, що малював такий натюрморт. Ну, трапіровка, відповідний фон, такий фіолетовий. Це вже теж спонукає до роздумів. А що далі, якщо вічність? На відкриття виставки прийшли рідні Віктора Макарова, зокрема його вдова і онука. Він мене навчив відчувати природу, напевно, якщо так можна виразитись, це дуже абстрактне поняття насправді, але, напевно, більше відчувати колір природи, її настрій, настрій українських пейзажів. Наталя Бальзецька, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами директора Тернопільського художнього музею Ігоря Дуди, у Тернополі виставка триватиме 3 тижні. Віктор Макаров – член Національної спілки художників України та Міжнародної професійної спілки художників. Народився 20 березня 1932 року у Кривому Розі. У 14 років переїхав до Тернополя. З 1948-го працював художником-оформлювачем в художньо-виробничих підприємствах. Брав участь у всеукраїнських та міжнародних виставках. Помер торік 28 липня, каже Ігор. У Кременці стартують 19-ті міжнародні літні змагання із санного спорту на санкороликах «Кубок Бони-2019». Сьогодні о 18-й годині відбудеться відкриття змагань, триватиме «Кубок Бони» до 11 серпня. Вчора там завершився чемпіонат України серед дорослих. Дивимось. У спортсменів було по одному тренувальному заїзду, після того по 2 змагальних. Це кременецький спортсмен Андрій Мандзій. Готується до першого змагального заїзду. Санним спортом займається понад 20 років. Координація, вибухова сила, не спати по трасі особливо. Всі параметри потрібні, все важливо. Андрій Мандзій повертається на старт після першого змагального заїзду. Розповідає про свій результат. 3500. Швидко була траса, але траса ще якби до кондиції не дійшла. Сьогодні хмарна погода, траса холодна. І швидкості навіть не ті, що вчора були на тренувальні заїзди. Тобто зараз траса буде розігріватися і на наступний заїзд, думаю, буде пошвидше. У чемпіонаті участь взяв Даниїл Марциновський зі Львова. 9 років займається санним спортом. Хлопець каже, йому 14, і по віковій категорії він не мав би змагатися серед дорослих, але вирішив випробувати свої сили. Треба дуже добре відчувати своє тіло, щоб не перестаратися на рінг-виражах, перепрацювати чи не допрацювати, і можна перекинутися.
Кременецька спортсменка Юліана Туницька 5 років у санному спорті. Найголовніші такі нагороди – це Швейцарія, це Олімпійська траса. Це в цьому році, 2019-му, Кубок світу, Олімпійська траса, ці юнацькі Олімпійські ігри, що будуть проводитись в наступному році, в січні. Я зайняла друге місце, срібло, на Кубку світу у Сент-Моріці. Сани для Юліани Туницької готує її тренерка Світлана Кравчук. По трасі трошки набирається бруд, то я так, щоб санка чуть-чуть швидше їхала, то бруд легенько тако здерла, щоб вона не забивалася в колеса. Для жінок дві санки, тобто один спортсмен їде на одній санці, потім на другій. Так само для чоловіків також дві санки. Дають так дві санки, щоб були однакові умови для спортсменів. Тобто, щоб вони всі в однакових умовах, з однаковими підшипниками, з однаковими колесами їхали. Судять спортсменів Дмитро Некотєнєв та Юрій Газда. Звісно, що конкуренція сильна, всі вони гарно готувалися, мали навчально-тренувальні збори, їздили в Латвію на підготовку, в Кременці тренуються, в принципі, вони всі є в більш-менш рівних умовах. Ну, і звісно, що олімпійці, вони мають там багатий досвід на гарних трасах і, відповідно, у них є трошки більше шансів. Організатор змагань Анатолій Малищик каже, кременецька траса протяжністю 700 метрів – єдина в Україні. Траса сьогодні поки що збережена для того, щоб готувати і показувати кращі результати, необхідна реконструкція. Як ви бачите, спортсмени стартують з дистанції 700 метрів. Могли б ми проводити змагання, як свої часи, з 800 і 900 метрів, але, на жаль, стан траси і безпека спортсменів не дозволяють їхати з вищої дистанції. Для цього потрібно провести біжучий ремонт санної траси, поміняти полотно треку. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. За добу у Тернополі народилося 16 дітей. По 8 немовлят у пологовому будинку ще на масиві «Сонячний» та у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста. В обох пологових будинках народилося по 5 хлопчиків і по 3 дівчинки, повідомила медсестра пологового будинку, що на БАМі Наталія Тищук, та акушер перинатального центру матері і дитини Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно. Температура повітря протягом дня становитиме 27 градусів із позначкою «плюс». Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. Бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. І нагадую, що наш наступний інформаційний випуск о 13:30, а також новини Суспільного переглядайте на нашій сторінці у Facebook.ua Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. На все добре!